7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Минулої доби на Донбасі ворог 14 разів порушив режим припинення вогню. Такі дані операції об'єднаних сил на 18 годину. Російські найманці стріляли з протитанкових ракетних комплексів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї та заборонених мінометів 120-го і 82-го калібрів. Під ворожі атаки потрапили українські позиції поблизу 9 населених пунктів Донеччини. Минулося без втрат серед армійців. Наслідки ворожих артобстрілів напередодні бачила і наша знімальна група. Наші кореспонденти побували на позиціях українських захисників на Авдіївському плацдармі. Перші ворожі міни вибухнули на наших позиціях на початку 7-ї ранку. На щастя, ніхто не постраждав, чергові встигли сховатися у бліндаж. І вже під прикриттям мінометів ворог накрив укріплення гаубицями. Повітря стало гарячим від смертоносного залізяча. Спочатку був 120-й міномет, який прочісував завенки і працював прицільно доволі. А потім під шум 120-го міліметрового міномета почав працювати 152-га самохідна артилерійська установка. Це ми бачимо протибліндажний снаряд. В основному вони розриваються набагато глибше, але воронки роблять такі в самому низу. Ми бачимо лише зверху маленьку дірочку. Тобто під шум 120-ї заглушивши, вони намагалися щось прицільно знищити. На щастя, минулося без втрат та серйозних поранень, хоча щільність вогню була загрозлива. Приблизно 20 мін 120-го калібру і 4-5 таких. А основні воронки, те, що ми знайшли, це типу в основному поверхні, ще не читали завенку. На цих позиціях такі обстріли не рідкість, каже Георгій. Чоловік з Грузії давав відсіч російським загарбникам там. Тепер ось воює за Україну. Накривають часто у нас крупні калібровані артилерійські снарядами, там міномет. От сьогодні САУ 152 много упало. Дуже тяжела ситуація. Ну, ми держимося. Поки що на позиціях оманлива тиша. Вдень ворог найчастіше поводиться не так агресивно. Інша справа, коли починає сутеніти. Обстріл часто йде ночі. Обстріл артилерії працює утром вже від полп'ятого до 8 утра, десь так продовжується. А ось це відео відзняли військовослужбовці 54-ї бригади на іншій ділянці фронту. Там аеророзвідка виявила ворожу мінометну батарею. Згодом, внаслідок злагоджених дій наших бійців, вона перестала становити небезпеку. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Новини телеканал «Інтер». Закон про забезпечення функціонування української мови як державної опубліковано на сайті офіційного видання Верховної Ради газеті «Голос України». Сьогодні ж документ оприлюднять у друкованій версії. Закон, за винятком окремих його положень, набуде чинності за 2 місяці після публікації. Нагадаю, вчора документ підписав Петро Порошенко. Точну дату інавгурації Володимира Зеленського Верховна Рада має призначити вже сьогодні. Про це заявив очільник парламенту Андрій Парубій. Голосуватимуть за неї одразу після ухвалення змін до законопроекту про діяльність Державного бюро розслідувань. Профільний комітет підтримав усі 7 зареєстрованих постанов. Згідно з регламентом, Рада має розглядати їх по черзі за порядком дати реєстрації, допоки котрась пропозиція не набере 226 голосів. Всі, котрі зареєстровані станом на сьогодні, надійшли до комітету. Станом на сьогодні зареєстровано 7. Було зареєстровано 8. Один проект постанови відкликаний автор. 19, 20, число 17, 19, 20, 28. Вибух у столиці. Є загиблий. Правоохоронці прибули на місце події після того, як надійшло повідомлення про пожежу у помешканні. На місці виявили тіло господаря із численними пораненнями. Під час вибуху 71-річний чоловік перебував у квартирі сам. Нині тривають експертизи, причини та обставини цієї події з'ясовують. Було встановлено, що на другому поверсі пожежа в квартирі та було виявлено труп чоловіка 1948 року народження. Під час огляду судово-медичним експертом слідів насильницької смерті не виявлено. Невідомі речовини псують життя та здоров'я мешканцям одного з будинків у Миколаєві. Ще місяць тому люди чи не одночасно стали страждати на нудоту, запаморочення, біль у животі. І в цьому вони звинувачують будівельний магазин у їхньому будинку. З власником бізнесу спільної мови знайти не можуть. У ситуації розбиралася Марина Михайловська.
Олена Бережна мешкає на першому поверсі. Каже, кілька останніх місяців перебувати у квартирі тяжко. Спочатку з'явився різкий запах хімії. Навіть у морози спати доводилося з відчиненим вікном. А в квітні у жінки почалися проблеми зі здоров'ям. Коли п'єш воду, ти відчуваєш якийсь гіркуватий присмак. Потім очі, воспаляються очі, і ти прокидаєшся від того, що ти просто задихаєшся. Такі ж симптоми і у сусідів Олени. Батько пані Інни зараз у лікарні, а мати взагалі вирішила тимчасово переїхати. Родители начали жалуватися на здоров'я, що как бы, у душі починається, тяжело дихати. Жінки переконані, що джерело їхніх проблем – будівельний магазин на цокольному поверсі. Серед його асортименту – фарби, лаки та інші промтовари. Люди зверталися до різних інстанцій, однак марно. Керівництво ОСББ, яке обслуговує будинок, стверджує, що мешканці про відкриття крамниці знали. Більшість сімей нібито і досі не проти магазину. Із шести членів правління, тобто от, шість під'їздів, шість членів правління, підписало п'ять. Все. На відкриття цього магазину. Пускай нанімають комісію, доказують, що у них вдома воняє. У меня ничего не воняет. Я не производитель этой краски. Я являюсь реализатором. Мені вона прийшла в заводській упаковці, я її в заводській упаковці продав. Міська влада відрядила спеціальну комісію до магазину. Порушень вона не зафіксувала. Щоправда, і жодних замірів інспектори не проводили. В ДСНС на наш запит пояснили, що розміщення магазину з легкозамистими речовинами у житловому будинку суперечить правилам пожежної безпеки. А от втрутитися у ситуацію можуть тільки, якщо зафіксують, що завдано шкоду здоров'ю та життю мешканців. Розводять руками і в Держспоживслужбі. Любой человек не получает никакие разрешения, он просто декларирует свое присутствие в том или ином бизнесе. Получает местные власти декларацию о режиме работы. У нас вообще это не объект надзора. Держспоживслужба направила запит на дозвіл перевірити будинок до Міністерства охорони здоров'я. Однак відповідь ще не отримала. Тим часом людям радить самостійно звернутися до місцевих лабораторій. Мешканці ж планують подати до суду на власників та орендарів магазину. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини телеканал Інтер, Миколаїв. Нові деталі загадкового вбивства з арбалета у Німеччині. П'ятеро жертв, яких цими вихідними знайшли в Баварії та Нижній Саксонії, були послідовниками середньовічного культу. У скоєнні злочину підозрюють 53-річного лідера секти. Його та тіла ще двох жінок, пронизані стрілами, виявили у готельному номері у Пасау. А пізніше поліція знайшла ще два жіночі трупи. На думку правоохоронців, чоловік контролював загиблих, застосовуючи фізичну силу і психологічний тиск. Те, що сталося, найімовірніше, є вбивством за згодою та самогубством. Однак мотив і досі невідомий. На сонячній Корсиці випав сніг. Замело здебільшого високогірні райони. Там на дороги вивели снігоприбиральну техніку. Гірський перевал Аят-Чобастія тимчасово закрили для транспорту. Подекуди шар снігу сягав 30 сантиметрів. Зафіксували і найнижчу за 30 років температуру. Стовпчики термометрів опустилися до 0 градусів. Ми сюди приїхали на день погрітися на сонечку і ось таке маємо. У нас з тобою ще купальники є, але поки що їх не вдягали. Так, у нас цьогоріч рекорд найнижчі температури. В цю пору року такого не очікували. Наприкінці квітня вже випав сніг. Але щоб у травні знову вхурделило, таке бачу вперше. Потужний шторм налетів на італійське містечко Лавініо, що за 50 кілометрів від Рима. Рясна злива з градом затопила вулиці. Потім дощ перетворився на град, який білим шаром вкрив усе довкола. Негода пошкодила посіви, а з леденілими дорогами деякий час неможливо було їхати. Місцеві мешканці кажуть, такі шторми у регіоні – рідкість. 130 років із часу відкриття для публіки. Культовий символ Парижа – Ейфелева вежа відзначила ювілей. Поважну дату «Залізна леді», як її називають містяни, відсвяткувала видовищним світловим шоу. А також спеціальною екскурсією, на яку запросили 1300 дітей. Загалом від 1889 року, коли творіння інженера Густава Ейфеля прикрасило французьку столицю, вежу відвідали 300 мільйонів туристів з усього світу. Ну і поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.